Вітаю вас, друзі! З вами Нестор Ліпич, резидент радіостанції Kiss FM Ukraine. Настав час ознайомитись із крутими україномовними денс-новинками цього тижня. Почнемо з оновленої версії пісні у чорниці від гуртів Калуш і Тембер Бланш. Тепер у реміксі від саунд-продюсера Карма. А є ще ремікс від проекту Халдіес на пісню Головей Шоу. А далі Арт НПО Варов. Міраж Алікс Плєєв. Ремікс. Цікава робота і ремікс від Бондалі на пісню «Схожа очерет». І закінчуємо реміксом від iPunks та Гоні Бес на трек гурту «Колос» «Бібліотека». Сподіваюся, ці роботи потраплять до вашого плейлиста. А якщо цього буде мало, запрошую на YouTube-канал «Ukraine Dancing».